Ми знаходимося в Рейнландії, на самому заході Німеччини, а саме у містечку Мербуш, на збиранні досить нової для цього регіону культури. Мене звати Вільгельм Пашарц. Мені 49 років. Я керую господарством тут у Мербуші. Разом з моєю родиною та моїм братом ми також маємо ще одне господарство у Бранденбурзі. На відміну від багатьох інших, я можу сказати, що моя робота є частиною мого покликання. Вирощування сої робить наше господарство особливим, адже у Німеччині цей напрямок ще зовсім молодий. Зростання попиту на сою, зокрема у харчовій промисловості, спонукало нас посилено займатися її вирощуванням протягом останніх 2 років. Погода є, була і буде нашим найбільшим викликом. А це означає, що ми маємо зібрати дозрілий врожай в найкоротший термін. Ми шукали комбайн, якому під силу зібрати увесь цей широкий спектр культур, що ми вирощуємо. Починаючи з класичних зернових, таких як ячмінь, тритикали, пшениця, ріпа, ковес, і закінчуючи такими бобовими, як горох та соя. Тому основним критерієм при виборі для нас була швидкість та легкість переоснащення комбайну. Ось чому ми зупинили свій вибір на Тріон. Виходячи з власного досвіду, конструкція комбайна, як кажуть у нас в Рейнландії, надзвичайно вдана. Ми вже обмолотили майже 800 гектарів і не мали жодних проблем з комбайном. Насамперед слід відзначити адаптивність комбайна до різних культур. Після того, як ми тут зібрали класичну зернову групу, машину було перевезено до Бранденбурга на збирання бобових. Для переоснащення нам достатньо було замінити лише основне підбарабання. Кілька нескладних дій, комбайн вже був готовий до роботи. Відкрити щиток підбарабання збоку, послабити 2 болти, витягнути зернове підбарабання, ставити підбарабання для бобових та витягнути сегменти вхідного підбарабання спереду. Загалом не більше 3 болтів. 20 хвилин – все готово. І це, звичайно, величезна перевага. Навіть для зміни швидкості подрібнювача достатньо виконати лише кілька дій. Це робиться так швидко, що і сірник не догорить. Влітку ми збирали тут полеглі зернові. Косили і вдень, і вночі, коли випадало багато роси. Насамперед, мене переконав безперебійний прямолінійний потік рослинної маси. Про якусь іншу машину я вже й не думав. Навіть зараз, восени, під час збирання сої, через прохолодну погоду, врожай цього року, ми почали збирати дуже пізно. Значна частина сої, яку ми молотили, була досить волога. Вважаю, що з будь-яким іншим комбайном у нас це навряд чи б вийшло. Раніше я працював на клавішних комбайнах, а це зовсім інша справа. І це факт. Наприклад, як зараз з довгим в'юнким соєвим стеблом. Ми б тут не впоралися з нашим клавішником. Коли маса настільки волога, то вона починає намотуватися та набиватися на соломотрясі, що зводить роботу на нівець. Але наш гібридний Тріон проходить тут без проблем. У нас практично немає жодних затрат, які можна було б назвати суттєвими. І це при тому, що ми працюємо з високою продуктивністю. Завдяки продуманій конструкції та адаптивності до всіх можливих видів культур, Тріон ідеально підходить для нашого господарства.